Під час резиденції ми працювали над декількома проектами. Один з цих проєктів – це дослідження космічної романтики і саме повернення мистецтва до гранд-наративу через якраз космічну тему. Для цього ми приймали зображення супутників, підключалися до Міжнародної космічної станції, наприклад. Так, а окрім цього, ми ще працювали над перформансом онлайн, хепенінгом, який досліджував тему героя, мандрівки героя. І ми спробували дослідити, чи можливо цю мандрівку героя здійснити колективно. І залучили інших людей до цього процесу. І от нещодавно якраз відтворили цей перформанс онлайн. Так, це був міжнародний проект, де приймали участь під егідою, до речі, німецької інституції. Там приймали участь українці, німці, шведи, американці. І, в принципі, якраз я можу сказати, що тут надихає водночас і відірваність від, скажімо так, великого світу, але водночас ти відчуваєш єдність з цим великим світом одночасно, тому що... Ну, це унікальне місце, де локальне і глобальне просто між собою взаємодіють якось абсолютно іншим чином. А мене надихало під час резиденції само середовище, бо тут дуже тихо. А тут цікаво спостерігати за гусями, коровами і за метеликами. І життя відбувається трошки повільніше, аніж відбувається в місті. І це дозволяє глибше подивитись на речі. І мати більш чесний діалог з собою. Да, гусі важливі. Гусі дуже-дуже важливі. Я думаю, що всім би порадив їхати в резиденцію в село, тому що насправді місто іноді робить тебе дуже нервовим. І, ну, фактично трошечки ти божеволієш в місті. А тут ти потихеньку приходиш в норму. І я можу сказати, що, в принципі, саме тут, в резиденції Назара Войтовича, я відчув от просто, що я відчув знов всередині всіх найсучасніших мистецьких трендів. Тому що, по-перше, це комунікація з іншими митцями і комунікація з місцевими жителями. В принципі, я от поки що не бачив моднішого місця для митця, ніж це село. Плюс воно дуже надихає і повертає тебе до справді до тих тем, над якими ти хотів працювати. А також через те, що місце сповнено візуального і не тільки шуму, тут ти маєш унікальну нагоду побути в чистому середовищі, як візуально, так і аудіально, так і з певними відчуттями. Ця чистота, вона дорогоцінна, особливо сьогодні. Так, і тут ще дуже чистий етер для того, щоб приймати космічні сигнали, до речі. Well, what were you working on during this residence? Sculptures from wood, which is what I normally work on. Cool. What kind of sculptures? Can you tell a bit about them? What kind? I don't know. Maybe as what more specifically, you mean like what style? Abstract. Is that what you mean? Mm-hmm. Abstract wooden sculptures? Mm-hmm. Yes. Okay. What was inspiring for you to be here? In Trevneva? In Trevneva, in this art residency. The nature, probably the most. The kind of like retreat from algorithmic, sad city and postmodern life. You know, it's something... I mean, maybe there's different structures and different technology, but this way of life and these kind of people is pretty organic and pretty original. Mm-hmm. So when you get here, you get to feel all that. It puts you in a different state without all of the bullshit distractions of, you know, you don't have to be like this all day with your neck. You can stretch out into the sun, you drink milk from a cow that you see, you know, you meet the peeven and the hoosie every day, you know, it's a natural little ecosystem. Little secret. Cool. So I mean, it's not a secret. It's the Eurasian steppe. People have been wanting it for thousands, 3,000 years or something. Everybody knows it's here. Yeah, beautiful place. And this is kind of like an untouched, beautiful portion of it.
And then, okay, that's why I'm coming back now. But the original reason is because of the original residency for Nazar and all that. So that was the first time. Yeah. Саме зараз на заденці я працюю над однією вже випускною роботою. Це є продовження серії «Люди та дерева». Концепція цих робіт є в тому, що споглядати над життям дерев можна зауважити життя людей, і дерева – це ті такі, скажімо так, істоти, які залишили оцей зв'язок з цим світом, і вони дуже відчувають довколишніх тварин, рослин, і досить класно взаємодіють. От, і раніше так було з людьми, тільки вони цей зв'язок втратили, і не покладаються на нього, хоча в певні моменти все ж таки є люди, які повертаються до нього. Також що мене надихнуло, це мене надихнуло саме в цій резиденції, що тут є гуси, що тут є прекрасні заходи сонця. Ну і важливо, окрім місця, яке досить сильно приваблює енергетично, це люди, які приїжджають сюди, вони завжди такі відчуття, ніби вибрані, які перебувають тут. А ще, чому потрібно поїхати у село? Я з дитинства жила у бабусі на канікулах у селі, і завжди мені подобалося там бути. От, але саме тут на резиденції це абстрагування від зовнішнього світу, такого як інтернет, комунікація з людьми, похід на різні події. Саме тут ти є, і більше тобі нічого не потрібно. От саме це хочеться відчути, коли ви їдете у село. Окей, я тут займався живописом, використовував більш класичні медіа, такі як олія, полотно, тобто лакатки, всяке інше. Що мене цікавило і чого я хотів тут досягти, це, як завжди, експеримент з кольором, як він компонується, тобто композиція, якісь такі базові класичні речі, плюс як можна, скажімо так, підсилити колір, використовуючи лак. Лак він ж все-таки відбиває кольор, надає йому глянцевості, і він з комбінацією з матовим кольором надає все-таки якийсь простір і мерехтіння, скажімо так. Ось як пуантилісти колись робили, можна сказати, тільки вони не використовували лаку. Тут десь щось схоже. Загалом роботи вони з двох сторін оглядаються, тобто є ця така світлова сторона і кольорова. І якщо ще взяти якусь мету, то так як це резиденція, вона змінює місце, і відповідно місце на тебе впливає. От якраз люди, які тут є, якимось чином надихають, розмови, хочеш цього, не хочеш, там, в основному середовище. Так як це село, воно не є дуже таке перенаселене, так, то тут і є якесь таке, скажімо так, якщо це можна так назвати, єднання з природою. І воно якось та й впливає. Тому, і як я завжди кажу, коли приїжджаю на резиденцію, я стараюся не брати з собою місто сюди, та? Тобто все лишати, приїжджати максимально чисто, як можу, і щось робити. Тобто як, що, які емоції викликає, яке бажання там зробити це, і в кінці, після процесу, я вже більше як аналізую, що це вийшло, чому це вийшло. Можливо, це якраз те, що мене надихали розмови, люди, місце. А можливо, це ще щось інше. От прийдуть глядачі, і ми подивимося, чому, що і як. Це також ще цікаво, чому резиденція в селі, бо тут люди з іншими поглядами, можливо, на те, що таке життя, чому взагалі це мистецтво потрібне, так, і що таке взагалі живопис, і що воно взагалі так виглядає, і це досить цікаво буде, які вони питання будуть задавати, і взагалі як відрефлексують. Камера, мотор, поїхали. В резиденції я працювала над темою, пов'язаною з війною, з дітьми, які постраждали від війни, і те, чому важливо дбати про дітей з окупованих територій. От. І я дуже багато тут рефлексувала, я частково дійшла до розуміння того, що я хочу передати. Я багато зрозуміла технік, які мені потрібно тут
використовувати, як потрібно експериментувати. От. Мене надихало іменно в резиденції те, що тут є багато людей, які працюють над різними проектами, з різним досвідом, з різними знаннями, і зі всіма ними можна комунікувати, спілкуватися, так само можна обмінюватися досвідом і інформацією. І це дуже класно, тому що також можна створити спільний проект. І мені дуже подобається, що можна спитати думку, або якщо є якісь переживання або нерозуміння стосовно проєкту, завжди є люди, які можуть допомогти більш конкретизувати або структуризувати його. Чому варто іменно, чому мені подобається в селі, це можна буде вирізати, правда? Залишити. Чому варто іменно працювати як за містом в селі? Мені здається, це класно, тому що ти відірваний від якби світу, тут зовсім по-іншому якби все сприймається. Якби виходить так, що ви всі разом закриті в одному просторі, і тут якби створюється зовсім інший світогляд і розуміння світу. І тут все якби біжить час зовсім по-іншому. І дуже класно, що можна знайти натхнення, що можна знайти натхнення в природі, в тишині, в простих речах, які пов'язують тебе з природою. Зараз я працюю над проєктом, який досліджує людські емоції. Власне, взагалі мені дуже цікаво розбиратися, чому ми такі, які ми є. І мені зараз надзвичайно цікаво попрацювати над питанням, як я могла би емоції трансформувати в форму. І це, власне, під час резиденції в мене була прекрасна можливість повзаємодіяти з дітьми і побачити, як вони відчувають форму, як вони відчувають колір. І я дуже рада, що діти дозволили мені використати їхні зображення для створення моїх майбутніх робіт. А що надихало тебе під час резиденції? Надихало все. Надихало середовище, надихали люди, тому що це мікс, який найкраще може допомогти в творчому процесі. Тобто спочатку можна було розслабитись, можна було подумати, можна було порефлексувати, можна було спостерігати. І потім вже цей досвід якось збирати докупи. І, власне, майстер-клас, який був в мене з дітьми, він також наклав свій контекст. Зараз в мене є реально матеріал, з яким я можу продовжувати свою роботу, продовжити свій проєкт. Чудово. А чому ти відчуваєш, чи вважаєш, потрібно їхати на арт-резиденцію в село? Для України, вважаю, кращого формату не може бути. Не знаю, як за кордоном, але саме в Україні це best. Тому що зазвичай художники – це люди міста, через ті можливості, які місто дає. А опинившись в сільській місцевості, ми з одного боку перезавантажуємось, з іншого боку ми село завантажуємо. Тому це питання про взаємодію, про плідну взаємодію, тому що розрив між розумінням мистецтва в місті і розумінням мистецтва в селі, на жаль, існує. І важливо це місто будувати і якісь кордони навпаки руйнувати. Тобто створювати якесь одне спільне середовище, в якому могли б ми співіснувати і якому і взаємодіяти. Привіт, мене звати Юра. Я цього літа їздив на мистецьку резиденцію Назарія Войтовича в село Травневе Тернопільської області. Я там займався, в принципі, трьома цікавими речами. Я робив рисунок і акварельний живопис пейзажів в селі, робив графіку різних об'єктів і речей і картинок, які я знаходив в книжках, які є на резиденції. І також продовжував свою основну тему акварельних начерків різних людських постатей і їхніх внутрішніх кровавих систем, органів і тому подібних речей. Я трошки покажу. Ось, наприклад, я дуже давно не малював пейзажі, і на резиденції мені захотілося малювати такі мінімалістичні акварельні пейзажі. Ось цей, або ось такого плану.
І це дуже цікава практика, яка дуже добре розслабляє. І в неї резиденції, в неї цього простору я зазвичай таким не займаюся. Але саме на резиденції мені це стало цікаво, я цим зайнявся. Ну, до основних речей, які я там малював зі своєї системи, це ось такі роботи, як мій основний наратив висловлювання. Ну і це прикольна робота, яка народилася на резиденції в спілкуванні з Ліландом, тому що він дуже любить молоко і корів. А ми ходили до одної жіночки, яка нам видавала по таких білетиках, типу, ці продукти. І тому я намалював тут, типу, коумен. Це чоловік-корова, поєднання чоловічого начала і жіночого тваринного коровічого начала в таку, типу, прикольну штуку. Також на резиденції дуже круто, що є графічний станок, і я робив ось такі кліше з зображеннями, які я знайшов в книжці про телевізійний зв'язок. І потім з цих кліше вийшли ось такі відгуки. Я всім раджу їхати в резиденцію, тому що це цікаве спілкування, гарна природа, гарні люди, це зовсім новий контекст. Всім гарного.